триває марафон «Єдині новини». Далі говоримо на теми міжнародної політики. У Нью-Йорку о 18-й годині за українським часом у Раді безпеки ООН мають розпочатися відкриті дебати на рівні міністрів під назвою «Сприяння та зміцнення верховенства права у підтриманні міжнародного миру та безпеки». Проходитимуть вони під головуванням міністра закордонних справ Японії Хаясі Йошімаси. Детальніше дізнаємось у кореспондентки української редакції «Голосу Америки» Ірини Соломко. Ірино, вітаю наживо в марафоні. Отож, яких рішень очікуємо від сьогоднішнього засідання Ради безпеки ООН? Вітаю. Як ви вже зазначили, це відкриті дебати, і тут насправді рішень не можна очікувати. Це просто такі широка дискусія про те, як верховенство права, особливо за останній рік, так, тобто, коли ми маємо приклад агресії Росії проти України, і намагання України все ж таки притягнути Росію до відповідальності за ті військові злочини, які були скоєні на території України під час цієї агресії. Тобто, яким чином частково це також, тобто, як це питання можна вирішити, тому що тема дебатів вона більш загальна, і але як зазначають і постійному представництві України при ООН, і також в інших представництвах, тема України буде лунати сьогодні на цих високих трибунах. Також десь приблизно о 12-й годині за Нью-Йорком, це десь 7-ма година за Україною, буде брати участь в виступати відповідно перша заступниця міністра закордонних справ України імені Джапарова. І тому, тобто, всі очікують, що виступи будуть справді пов'язані з Україною, з тим проблематикою, яку війна насправді оголила, так, в контексті верховенства права та притягнення агресора до відповідальності. Також хотіла сказати, що відкриватиме дебати генеральний секретар, це Антоніо Гутереш, також по відеозв'язку долучається до дебатів і президент Міжнародного суду ООН, і також участь цієї структури в рішенні, так, цих питань і в цілому побудові системи верховенства права у світі та забезпечення безпеки та миру у світі. Це буде у нас також тема обговорення під час цього засідання. Ірино, наскільки нам відомо, завтра теж будуть розглядатися українські питання. На якому, власне, засіданні і які саме? Так, завтра також скликається засідання вже Ради безпеки, тобто не відкриті дебати, а засідання. Воно почнеться о 3-й годині за Нью-Йорком, то це 10-та година за Києвом. І в ньому буде брати участь також імені Джапарова. І це якраз засідання, воно буде присвячено виключно Україні. І останнім, тобто оновлення інформації, планується також, що до участі в ньому буде залучена пані Ді Карло. Вона заступниця генерального секретаря з політичних питань, яка завжди під час засідань, які присвячені Україні, презентує оновлені дані в контексті, тобто кількість загиблих, так, в цілому, яка політична, економічна і інша ситуація в Україні через агресію Росії. Тому завтра о 3-й годині за Нью-Йорком будемо слідкувати за цим не менш важливим засіданням для України. Дякую, Ірино. Ірина Соломко, кореспондентка української редакції «Голосу Америки», наживо в марафоні розповідала про питання, які будуть розглядатися на відкритих дебатах і на завтрашньому засіданні Ради безпеки ООН. А от наскільки ефективним є цей орган та й сама Організація Об'єднаних Націй у вирішенні питань, пов'язаних з війною Росії в Україні? Що з цього приводу думають наші дипломати? Долучаємо до нашого етеру Олександра Левченка, дипломата надзвичайного і повноважного посла України в Хорватії у 2010-17 роках. Пане Олександре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, лише ледачі не говорив про те, що Рада безпеки ООН нічим не може вирішити питань, пов'язаних з війною Росії в Україні, допоки постійним членом Ради безпеки є, власне, сам агресор – Росія. Тож, в чому сенс проводити ці засідання? Зрозуміло, що не просто проводить ці засідання, коли Російська Федерація має право вето як постійний член Ради безпеки ООН. Між тим, ви знаєте, що Міністерство закордонних справ України звернулося з листом до усіх колег своїх міністер закордонних справ країн-членів Організації Об'єднаних Націй з проханням
розглянути питання щодо правомірності членства Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що наприкінці 1991 року Російська Федерація просто замінила табличку СРСР на назву Російська Федерація і не проходила процедуру прийому до Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН передбачає, що новий член ООН проходить процедуру спочатку рекомендації з боку Ради безпеки ООН, а потім голосування на самій Генеральній асамблеї. Цю процедуру Росія не проходила, вона тільки надіслала Генеральному секретарю ООН лист від президента Бориса Єльцина, що вони будуть правонаступниками Радянського Союзу. Ну і був правовий висновок радника секретаріата ООН, який написав як юрист, що він вважає, нічого страшного нема, що Росія займе місце замість Радянського Союзу. Між тим порушена процедура, і статут ООН набагато вищий, ніж думка одного юридичного радника і лист просто президента генеральному секретарю. Тому українська сторона і наполягає розглянути предметно це питання, наскільки воно відповідає документам, засновницьким документам цієї універсальної організації міжнародного характеру. Ну і, звісно, якщо Росія почне проходити процедуру прийому в ООН, вона автоматично не стає постійним членом Ради безпеки. Це питання знову буде по-новому вирішуватися. Нагадаю всім, що членами ООН можуть бути ті країни, які проводять виключно миролюбиву політику. І я думаю, буде дуже для Росії проблемно доказати, що вона зараз проводить миролюбиву політику з огляду на ситуацію з агресією проти незалежної української держави, яка є засновником Організації Об'єднаних Націй, однієї з 51 країн. Тому, звісно, що є ризик, що Росію взагалі не приймуть в ООН. Ну і автоматично, звісно, що вона не буде членом постійним членом Ради безпеки. Між тим, поки що вона там, це майбутні дипломатичні баталії. Наступне засідання буде присвячено військовій агресії російській в Україні. І це важливо. Можливо, Росія все і заблокує, але це тільки її ще усамітнить більше серед членів міжнародної спільноти. І ця політика блокування, вона вже всім дуже набридла. І, здається, тоді інші країни швидше відкликнуться на заклик МЗС України переглянути статус Росії як правонаступника СРСР, що не зовсім так і є. Так. Студія. Наше Міністерство закордонних справ вже протягом тривалого часу просуває ось цю думку про необхідність перегляду того питання, як Росія стала членом ООН і членом Радбезу ООН. Які реальні перспективи того, що ця процедура, про яку ви детально розповіли, все ж таки буде запущена? У нас вже багато прихильників. Ну, звісно, що країни Євросоюзу – це наші прихильники, країни НАТО – наші прихильники, країни, які підтримують світову демократію, мається на увазі демократичного розвитку – це наші прихильники. Ми розширяємо, ми маємо свої дипломатичні представництва в 100 країнах світу, тому посольства здатні пояснити ситуацію безпосередньо в столицях держав-член ООН, що мається на увазі, якщо хтось чогось не дозрозумів до кінця. Тому попереду у нас дипломатичні, політичні, юридичні баталії з Російською Федерацією, але вона має розуміти, що так просто займати місце в ООН і в Раді безпеки вона не буде. Студія.
Попри, скажімо, неможливість Ради безпеки ООН прийняти конкретне рішення, все ж таки, як Організація Об'єднаних Націй має вплив на деякі питання. Зокрема, позиція її генерального секретаря Антоніо Гутерреша, його особиста участь допомогли у розв'язанні питання із зерновим коридором. Які ще питання все ж таки Організація Об'єднаних Націй спроможна вирішити або принаймні допомогти у їхньому вирішенні? Ну, ви добре згадали генерального секретаря ООН Гутерреша. Він же ж приїжджав до Києва. День його приїзду росіяни додумалися бомбардувати Київ калібрами, крилатими, балістичними ракетами і так далі. Він на собі відчув реальність цієї війни. І я думаю, дуже-дуже змінив ставлення своє до офіційної Москви, до політики Російської Федерації. А ви знаєте, що ми очікуємо офіційну відповідь якраз спочатку від секретаріату Організації Об'єднаних Націй, а цей секретаріат якраз і очолює Гутерреш. Тобто його думка буде багато в чому важливою щодо того, як піде процес щодо позбавлення Росії повноважень. Ви правильно згадали, що він долучився до цього зернового коридору. Ми вже знаємо, що на річницю російської інвазії 24 лютого в ООН буде окреме засідання, так, саміт, так званий саміт миру. Тому що це важливо, а ООН якраз створена для того, щоб підтримувати мир і стабільність у світі, яку порушує підло і нахабно Кремль і російські збройні сили. Тому, так би мовити, на цьому саміті також будуть прийматися важливі і принципові рішення в кінці російської агресії. Тож будемо чекати крім таких того, рішень і залюбки Так. Завершіть, будь ласка. Так, ну і звісно, питання, наприклад, розмінування, вони важливі для України, це на десятки років, і тут без допомоги ООН нам не обійтись ніяк. Це питання внутрішньопереміщених осіб, питання відбудови післявоєнної української держави, ми розраховуємо на Організацію Об'єднаних Націй студія. Дякую, будемо чекати конкретних рішень з названих вами питань. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Хорватії в 2010-2017 роках.